Дорогу видно хорошо. Пробачте. Їдете всю дорогу без світа. Машини, які я називав, моргають вам фарами, другі машини. А ви нуль реакції. Водій «Вольво» рухався у темряві без увімкненого ближнього світла фар. Саме тому і був зупинений патрульними. Керманич мав ознаки алкогольного сп'яніння, що за кілька хвилин підтвердив алкотестер і сам чоловік. 1.04. Ой. Це значно перевищує допустиму норму. Це підтверджує те, що ви в стані алкогольного сп'яніння. Зрозуміли? Так може не будемо оформляти? Провести мене домой, сказати. Ви більше? Ні, секунду. От, провести мене домой, сказати. Більше ніколи. Ви представляєте, я взагалі не п'ючий чоловік. Ну, сьогодні так, я устроївся, тільки устроївся на нову роботу. В обід виставили за те, що устроївся. З результатом чоловік погодився та повідомив, що дійсно вживав алкогольні напої. На водія інспектори винесли постанову за частиною 2 статті 122 та склали протокол за частиною 1 статті 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Водія від керування відсторонили. Водію загрожує 17 000 штрафу і рік без прав.